Дипломи випускників СУМДУ визнаються далеко за межами України завдяки багаторічній науковій співпраці з вишами інших країн. Тому до СУМ приїздять на навчання чи не з усього світу. Нас навчаються студенти майже 60 країн світу. Це і Латинська Америка, це і європейські країни. У нас є студенти з Іспанії, з скандинавських країн, з Італії, з Франції. Тому перше, що хочу сказати, ми вже європейський університет. Молоді науковці факультету електроніки та інформаційних технологій займаються науково-технічними розробками, створюють наночастки та штучний інтелект. Теж не без допомоги європейських колег. У нас є спільна підготовка магістрів, наприклад, з Люблінською політехнікою. У нас є підписані, наприклад, угоди з Карловим університетом Прага, де вони повністю визнають наші дипломи магістрів. І за десь 10 років співпраці з Карловим університетом ми направили на навчання в аспірантурі близько 150 випускників Сумського державного університету. Науковці СУМДУ переконують, ВИШ давно переймає кращий європейський досвід і ділиться своїми напрацюваннями. Тому суперечки щодо інтеграції тут не розуміють. Я, наприклад, обурений тими міфами, які це політологи створюють, або Європа, або Росія. Хто це таке придумав? В Європу разом з Росією. Можливо, тут Україна повинна прийти першою. Викладачі певні, Україна може швидше за своїх сусідів стати членом європейської спільноти, а після поділиться з ними досвідом. Бо жити за європейськими стандартами означає жити у цивілізованому суспільстві. Ігор Стрільцов, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.